усі глядачів каналу ТТБ. В ефірі програма «Виборчий округ». І сьогодні ми працюємо у Чортківському, Борщівському та Заліщицькому районах. Саме межі цих районів формують виборчий округ номер 167, інтереси мешканців якого у Верховній Раді представляє народний депутат Олег Барна. Барна Олег Степанович народився 18 квітня 1967 року в селі Нагірянці Чортківського району Тернопільської області в родині вчителів. Закінчив фізико-математичний факультет Тернопільського педагогічного інституту. У 1995 році здобув спеціальність менеджера системи освіти, а в 2008-му – освіту юриста. Проходив службу в армії. Працював вчителем математики, фізики, інформатики до призовної підготовки. У 2002-2010 роках був нагірянським селищним головою. Учасник Євромайдану в Чортківському районі та у місті Києві. Отримав поранення внаслідок протистоянь 18 лютого 2014 року в Маріїнському парку. Добровольцем пішов у ЗСУ в зону АТО, боєць 128-ї окремої гірської піхотної бригади, командир мінометного розрахунку, псевдо «Дядько Олег». З 2014 року народний депутат України по Чортківському одномандатному виборчому окрузі номер 167 від блоку Петра Порошенка. Одружений, виховує двох синів. Молодший брат Степан Барна, голова Тернопільської облдержадміністрації. Колишній народний депутат від блоку Петра Порошенка. Вітаю вас, пане Олеже. Бажаю здоров'я. Розпочнімо з того, що 1 листопада з'явилася інформація про те, що ви з 127 народних депутатів, які потрапили під російські економічні санкції. Здавалось би, аналізуючи вашу декларацію, у вас немає ні майна, ні бізнесу в Російській Федерації. Тож, на вашу думку, чому ви потрапили до цього списку? Мабуть, спецслужби Росії дуже серйозно працюють, тому що вони вже розвідали, визнали мої наміри відкрити бізнес в Росії. От я дійсно мав намір, і намір полягає в тому, що я хотів в Москві на Червоній площі відкрити вуджарню, робити ковбасу, мавзолеї, і били би двох зайців. Заодно і би тернопільські наші ковбаси в Москві би пропонували, і злих духів вигнали з мавзолею і з Кремля. Тобто саме ці заяви, на вашу думку, стали приводом того, що вас включили в економічні санкції відносно Російської Федерації? Ні. Скоріше всього, підставою було повний маразм кремлівського керівництва. З тими санкціями, вибачте, мені ні холодно, ні жарко, хоча пора вже вводити санкції відносно маразму влади в Кремлі. Ще одна ваша заява недавнього часу, яка стосується українського бізнесмена Дмитра Фірташа. Ви на одному з центральних каналів сказали, що Києву треба домагатися повернення українського бізнесмена на батьківщину, щоб використати його інвестиційний потенціал. Це я вас процитувала. Насправді, чому питання ми ставимо сьогодні? Тому що Дмитро Фірташ є уродженець Заліщицького району, і це ваш округ. Чи підтверджуєте ви те, що потрібно його повертати і тут з ним співпрацювати? Перше, тут є певні мірі маніпуляції, тому що моя позиція стосується не одного Дмитра Фірташа. Мене стосується всіх багатих людей і всіх людей зокрема. І це не повна інформація. Тому я чітко заявляю, не тільки Дмитра Фірташа, будь-яку багату людину, чи олігарха, чи просту людину держава повинна захищати. Якщо потрібно, повертати в країну. Якщо потрібно, навіть робити екстрадицію для того, щоб тут на Україні зробити правосуддя по законам українського законодавства. Питання, а чого ви боїтеся його повернення в Україну? Будь ласка, ви представляєте владу, ви маєте правоохоронну систему, докази і судіть. А якщо ви не маєте цього доказів, то, вибачте, нехай вкладають інвестиції. А якщо докажете, що він щось неправильно зробив, конфіскуйте і в Україну вкладайте ці гроші. Але це великий... Я думаю, що вам відомо, що в нього багато інвестицій, і, зокрема, в Заліщицькому районі, і в Україні також. Мене цікавить інше, що от в нас... Багато балаболів, політиків, але немає державників. Депутат Олег Барна за період скликання був присутнім на 439 пленарних засіданнях сесії Верховної Ради. Кількість пропусків – 38, що становить 8% від усіх засідань. За час скликання Олег Барна зареєстрував 64 законопроекти, у тому числі у співавторстві, у сфері безпеки і оборони – 4, галузевого розвитку – 13, гуманітарної політики – 13, державного будівництва – 3,
економічної політики – 25, правової політики – 9, соціальної сфери – 7, жодного у міжнародній політиці, жодного у сфері протидії та запобігання корупції. Із 64 зареєстрованих законопроєктів – 9 ухвалено. Поговоримо про вашу законодавчу діяльність. За усю сесію ви подали 64 законопроекти. Це за інформацією порталу «Опора». І, власне, найбільше стосується економічного розвитку. Ви працюєте в комітеті з питань запобігання та протидії корупції. І в цій галузі скільки ви подали законопроектів і чого вони стосувалися саме щодо запобігання та протидії корупції? Ну, я хочу сказати перший момент, що Комітет запобігання протидії корупції робить як один з аспектів діяльності депутата, крім пленарних голосувань, законотворчої діяльності, робота в комітетах. Комітет наш робить аналіз усіх поданих законопроєктів, незалежно, які депутати створив, який комітет, відносно наявності в них корупційних ризиків. І тому мої законопроекти, які я подавав, зокрема економічної сфери і інших, жоден не мав зауважень щодо наявності в них корупційних ризиків. А враховуючи те, що я як депутат-мажоритарник, який представляє Тернопільщину, а саме три райони сільськогосподарської нашої Тернопільщини, я подаю законопроекти на підставі побажань, пропозицій населення, наших підприємців, наших фермерів, органів місцевого самоврядування, які дають можливість розвивати наш регіон. Відносно антикорупційної діяльності, це є моя робота безпосередньо в комітеті щодо перевірки, аналізу поданих законопроєктів також іншими депутатами. Ну, подання і робота над законопроєктами – це одне завдання народних депутатів. Які ще обов'язки та права має народний депутат? Подивимося далі. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Пане Олеже, сьогодні ми знаходимося у Борщеві. Борщівський район входить до виборчого округу, який ви представляєте. Одне з ключових питань – що буде з будинком культури, який вже в ремонті з 2006 року. Тобто більше 10 років будинок культури ремонтується і вже багато коштів виділено на його ремонт. Який зараз стан справ і скільки коштів ще потрібно, аби його таке відкрити, відремонтувати? По-перше, позаминулого року почався перший транш ремонтних робіт на суму, здається, 2,5 мільйони. Значить, минулого року продовжилося це, правда, не було виділено велика сума, я допоміг тільки там 450, здається, тисяч, що зробили підлогу. Цього року приступає далі. Не було підготовлено належним чином проєктно-кошторисна документація відносно робіт, які розпочали ще 10 років, 12 назад. Але кошти постійно виділялися? Я не знаю, що виділялися тоді. Я можу тільки одне сказати, що коли в той рік мали приступити до ремонту залу, то не могли цього зробити, тому що дах, який робився 12 років назад, виявився аварійний. І змушені були переробляти заново дах. Ми плануємо на 2-го року завершити ці роботи. Ми додам, що майже 6 мільйонів гривень з фонду регіонального розвитку виділили на ремонт будинку культури в Борщеві цього року. Продовжуючи тематику щодо питань в Борщівському районі, ми спілкувалися з міським головою Борщева. Давайте почуємо, яке запитання в нього є до Олега Барни. Прохання до депутата по нашому округу є це питання будівництва очисних споруд. Минулого року нам обіцяли, що воно буде включено в ДФРР, але воно не включено. І народний депутат теж нам обіцяв, що сприяє по лінії екології, але на даний момент наш проект не втілюється.
По Державному фонду регіонального розвитку учні споруди будуватися не будуть. Це принципове питання, тому що є відповідна спеціальна програма Міністерства екології України, де передбачені гроші на будівництво учних споруд. І тому мерії міста Борщеве, так само і мерії Заліщик, треба підготувати належну проєктно-кошторисну документацію, подати відповідну заявку у Міністерство екології України, і відповідно я буду все робити, щоб ці належні документи могли бути затверджені, виділені кошти. Документація на очисні споруди у Борщівському районі є. Вартість близько 25 мільйонів гривень. Тобто, чи допоможете ви, щоб розглянули її саме в цій програмі? Ви будете лобіювати, однозначно, щоб очисні споруди у Борщівському районі були? Є в нас ще одне запитання від міського голови Черткова до Олега Степановича. Давайте почуємо. Шановний Олег Степанович, скажіть, будь ласка, коли ми зможемо створити міську об'єднану громаду з центром міста Чорткові в нашому районі? Справа в тому, що є перспективний план, який затвердила обласна рада, згідно якого до міста Чорткова мають приєднатися 6 навколишніх сільських рад і сіл. І до сьогодні це не відбувається в зв'язку з різними обставинами, але я дуже прошу підтримки народного депутата і позиції його, і позиції також голови адміністрації і голови районної ради. Якщо ми об'єднаємося, ми будемо однією з найсильніших громад в Україні, і взагалі ця реформа дуже важлива для країни. Я всіляк підтримую утворення громад, децентралізацію для того, щоб отримати додаткові гроші на розвиток інфраструктури. Но, на превеликий жаль, тут треба працювати більше із селами, які виявили б бажання укрупитися. Від районної адміністрації, я гадаю, точно немає супротиву, тому що це позиція президента, і районна держадміністрація в трьох районів зацікавлена і сприяє, і лобіює утворення громад. А від районних рад, очевидно, супротив є. Чому? Тому що це структура, яка буде повністю ліквідована. Тобто районні ради, як така, виконують делеговані функції, не впливають практично ні на що, але отримують штати за рахунок податків, до речі, немалих, за рахунок самих сіл. І вони мають бути ліквідовані, тому що вони нічого не вирішують. Вся виконавча діяльність зосереджена на органах виконавчої влади. Але ліквідувати районну раду можна лише тоді, коли завершиться каденція депутатів. Фактично так, але якби були створилися громади, всі функції від них вже перебрали. Я повністю всіх буду підтримувати і далі, якщо будуть зібрання, приїжджати на них. Якщо буде супротив від районної ради, я з цього приводу виступав неодноразово на сесії районних рад Борщівського, Заліщицького і Чортківського району. Якщо ви проти, беріть на себе відповідальність фінансування тих же громад за рахунок тих втрачених грошей, які вони не отримали за 3 роки від державної допомоги. Чи відомо вам, що в Товстинській районній лікарні та Борщівській районній лікарні є заборгованість із заробітної плати перед працівниками? І зі слів медпрацівників та головних лікарів, сталося це також через процес об'єднання громад. Що можна робити з цією заборгованістю, хто має її покрити, і чи взагалі ви знаєте про цю проблему? Це питання поставлено неправильно. Перше, заборгованість є, тому що є невідповідність штату. За штат районної лікарні відповідає районна рада. Є чітка формула розподілення субвенцій державного фінансування вторинної медицини і первинної. Чому, наприклад, в Теребовлянській лікарні вистачає цієї субвенції? А чому не вистачає, наприклад, в Заліщицькій? І, до речі, в ній найбільший борг зі всіх 3 районів, хоча Чортківська лікарня значно більше по штату. Тому, очевидно, треба привести все і відповідність. Оптимізовувати працівників. Це їхнє право вирішити. Якщо вони мають додаткові гроші, можуть розширити в 2 рази. Державна допомога, частка є для всіх однаково, по єдиній формулі. Хоча утворилася Товстенська громада, але, здається, кошти на вторинну медицину з районного бюджету ще не передано на Товстенську громаду. Вона буде, і лікарня Товстенська фінансується так само централізовано із районного бюджету. Тобто на баланс лікарню не взяли? Саме так. Тому це, скажімо так, питання маніпулятивне. Ми поспілкувалися з жителями Чортківського та Заліщицького районів, і у них є запитання до народного депутата. Давайте їх почуємо.
щоб зробив до Чорткова людські дороги, до Чорківського району. Що, погані дороги? Ну, а що добре, сюди дороги, сюди ями, треба дороги робити. До Базуру він робив дорогу, не закінчив, а всім сказав, що він закінчив дорогу, так? Нічого не зробив доброго, ні доріг, ні за тарифи не відстоює, ні нічого доброго. Допоміг багато нам. В тому році виділив 100 тисяч для придбання матеріалів, матеріально-технічної бази, а також картинг. От такий картинг. Цей картинг розвиває швидкість до 220 кілометрів, є в нас хлопчики. Цей картинг коштує на той час, він виділив 57 тисяч. І також маленький тренувальний, де займаються на таких маленьких картингах. От самі найсильніші чемпіони, сильніші гольщики, перші, четверті класи діти. Цей картинг коштує 1000 євро. І що треба зробити? Все треба зробити. Наприклад, ну, ні дороги нема, нічого нема нормальної. Ми щиро вдячні Олегу Степановичу за те, що він допоміг нам провести капітальний ремонт будівлі нашого закладу. Але, звичайно, що проблеми є. У нас проведені внутрішні роботи, тому що в аварійному стані був танцювальний зал, лишилася заборгованість. І будемо звертатися до нього, якщо він зможе нам допомогти, ми будемо дуже вдячні. Розраховуємо, звичайно, на його підтримку. Отож, щодо ремонту доріг, у кожному районі кажуть, що потрібні ремонти доріг. Тяжко, зрозуміло, проблема дуже тривала, але, шановні і дорогі, не все зразу, одночасно зробити неможливо. На моєму окрузі задіяно 60 мільйонів коштів, правда, ми прийшли до висновки, що треба робити капітальну, так, щоб гарантія була не менше 7 років. Чи знаєте і стежите ви за тим, які фірми-підрядники роблять ці дороги, і чи виграли вони тендер, чи все відбулося згідно чинного законодавства? Очевидно, тендери проводить управління КАП будівництва по питанню місцевих доріг. І, відповідно, будуються дороги. Практично сьогодні завершується остання дорога мого округу. Тернопільська фірма. Ми перевагу віддаємо місцевим, щоб заробляли наші люди. Серед запитань мешканців Чорткова було питання про ремонт дороги на село Базар, так? Кажуть, розпочали, але не доробили. Чому і коли доремонтують? Держава зробила зі своєї сторони дуже багато. Питання того, що не допрацювали органи місцевого самоврядування. В той рік розпочали будівництво, було закладено 9 мільйонів. Фірма робила. Аграрії обіцяли, які 4 великі грохи фірми там Кернел, Мрія, Степ, здається, це французи їх називають. Вони обіцяли дати 3,5 мільйони. Вторік вони не дали. Цього року вони теж обіцяли. Теж не дали, але держава своїх 3 мільйони додала і зробили дорогу, продовжили до села через село Палашівка. Якщо аграрії додадуть своїх 30%, які будуть складати хоча б 5 мільйонів. Ну, ми ж не можемо зобов'язати приватних підприємців аграріїв ремонтувати дорогу. Вони не зобов'язані. Моя позиція дуже чітка. Агрохолдинги або повинні повернутися обличчям до села, створювати робочі місця і відновлювати інфраструктуру села. Держава свою допомогу надасть. Але не може покласти всі функції на державу. Саме зараз до нас також і приходять запитання з мережі, тому що ми анонсували нашу зустріч, одне з яких є щодо питання будівництва гідроелектростанцій на Дністрі. Якщо навіть всі служби дадуть позитивні висновки, на що оперує Укргідроенергія, і економічної доцільності, туристичної привабливості, і екологічного дозволу на будівництво ГЕС, але не буде при цьому погодження самих людей, місцевих громад, я не дозволю будівництво, тому що це не дозволяє закон. Тому я, очевидно, і зразу сказав уряду, який смисл зараз виготовляти проєктно-кошторисну документацію на будівництво Укргідроенерго цим будівництво ГЕС, якщо немає попереднього погодження громад. Тому витратити оцих 156 мільйонів на проєктну кошторисну документацію Укргідроенерго, я буду розцінювати як нецільове, ну, нерентабельне використання коштів або просто дерибан, тому що це буде мертвий проєкт. Ще одне запитання з мережі. Запитують, що на території Чортківського та Залішицького районів є багато білбордів із вашим зображенням. Питання за чий кошт? Питання з мережі. Виключно за мій кошт. Кошти, які зекономлені безпосередньо на депутатській діяльності, тобто автомобілем я в Київ не їжджу,
водія не маю, охорони теж не маю. А ці кошти 30 тисяч, які дійдуть на депутатську діяльність, в тому числі і закордонні відрядження і тому подібне, літаком я не літаю практично, зокрема, міжнародний там форум, який був в Польщі, поїздом їхав і так далі. Я дозволю собі зазекономити і дам білборд. Але для висловлення безпосередньо моєї позиції щодо непродажу землі, друге, відродження армії, і, зокрема, в нас регіонів, зокрема, і позашкільної освіти. Це мої ключові питання, тому що ми повинні виховувати націю і берегти нашу землю. І ще одне запитання щодо вашого голосування за інших депутатів на сесії Верховної Ради України. За яких умов, запитують, ви виправдовуєте кнопкодавство? По-перше, я не голосував взагалі. Раз. Це, що надумав якийсь там один. Тому його заяви були спростовані на регламентному комітеті, де він показував своє відео, і відповідно навіть ті депутати, які до мене, скажімо так, відносно непризнані, чітко визнали, що він керувався виключно припущенням і не встановленим фактом. Раз. Але при цьому я чітко можу сказати, що якщо потрібно буде закнопкодавити за питання безпеки країни, нашої обороноздатності, захисту наших військових чи пенсіонерів для підняття, там, наприклад, якихось зарплат, пенсій і так далі, необхідності, і для цього не буде вистачати голосів, або хтось із політики буде використовувати шантаж, що ми не голосуємо чи за бюджет, бо ви там не прийняли наші якісь преференції, я можу взяти гріх на душу. Можу взяти. Тому що я живу за принципом. Можливо, деколи треба зробити і мале зло, щоб в кінці перемогла велике добро. Сьогодні Україна на порозі виборів президентських і далі парламентських. Щодо проєкту виборчого кодексу, який ви один з небагатьох депутатів з Тернопільщини не підтримали. Чому ви його не підтримуєте і як мають відбуватися наступні вибори до парламенту? Я вважаю, що партійна система виборів або вибори по партійній списці – це сама корумпована система виборів буде в Україні, яка призведе до олігархізації влади. Чому? Дуже просто. Тому що олігархи вклали мільярди в партійні проекти для того, щоб контролювати владу. Як вони це будуть робити? Дуже просто. Для того, щоб спочатку балотуватися від партії, ти повинен піти в партію на поклон до керівництва, щоб вони тебе висунули. Далі проходить партійний з'їзд про висунення кандидатів в Верховну Раду. Скажіть, будь ласка, а хто буде складати ці списки кандидатів? Люди чи власник партії? Власник партії. Люди будуть там делегати формально голосувати. Третій момент. Прийшли в Верховну Раду. Як ви думаєте, як буде голосувати депутат, який прийшов по партійних списках? Так йому скажуть люди? Чи на користь людей, чи так йому скаже керівник партії? Як каже керівник? Власне, навіть і депутат-мажоритарник, так як і ви, йшли у Верховну Раду під гаслом партії. Яка тут різниця тоді виходить, якщо є партійна вказівка, чи партійне доручення, чи партійна рекомендація, депутат-мажоритарник себе може повести по-іншому, ніж депутат-списочник з цієї партії? Дайте я докажу. Відповідно, коли депутат, який прийшов по партійних списках, буде голосувати, так йому скаже керівник фракції, а йому сказав, відповідно, власник партії, інакшого виходу в нього немає. Бо якщо він проголосує не так, його виключать з фракції. А по новому законодавству, якщо будуть виключати її із фракції, які прийшли по партійному списку, вони тепер будуть позбавлені і депутатського мандату. І тому я виглядаю виключно цинічно бажання тих депутатів, яких повиключали з фракції, що вони далі лобіюють виборче законодавство по партійних списках. Сама справедлива і народна система виборів – це виключно мажоритарка. Приклад країн Америки, Англії, Франції, де партійна система надзвичайно сильно розвинута, де існує політична свідомість населення значно більше, де партійна відповідальність за свою діяльність є надзвичайно висока, і то там
існує мажоритарна система виборів. У окрузі виборець може голосувати за того, хто його на окрузі може купити, тому що купити кілька людей, кілька тисяч людей на окрузі для аграрія, підприємця, бізнесмена впливового фінансово не так складно, як потрапити в прохідні списки політичної сили, яка несе відповідальність за своїх партійців у Верховній Раді. Нема жодної відповідальності. Все фальш і брехня. Партія – це найбільш продажна мафіозна структура, яка являє собою організоване злочинне партійне політичне угрупування. Що б ви хотіли, щоб про вас написали у Вікіпедії через 20 років, скажімо? Ну, таке питання задавано. Про мене і так вже достатньо написано в Вікіпедії. Головне, щоб далі писали тільки правду. І третій момент. Мене не цікавить, що буде написано. Я хочу, щоб в Вікіпедії через 20 років було написано, що Україна – це найбагатша країна Європи і світу, де люди живуть найкраще і отримують найбільші зарплати. І це буде досягнення наших всіх поколінь владників, які дійсно є державники і працювали на державу. На такій позитивній ноті будемо завершувати нашу програму. Нагадую, що це був проект «Виборчий округ», і ми спілкувалися з народним депутатом України Олегом Барною. Кажу вам на все добре, до побачення. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення, воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян.